Безкоштовні консультації та психологічна допомога сім'ям, що опинились у складних життєвих обставинах. У кінці липня у Слов'янську стартував новий проєкт. Його підтримали міжнародні донори, а реалізує громадська організація «Сприяння». Детальніше розкажуть мої колеги. У Слов'янську реалізують новий проєкт. Він розрахований на допомогу людям, які опинилися в складній життєвій ситуації, в тому числі таким, що потерпають від домашнього насильства. В межах проєкту Слов'янської міської громадської організації «Сприяння» долучилися наші партнери. І сьогодні ми провели наступну серію супервізій для фахівців соціальної роботи, для наших учасників проєкту. Представник Центру соціальних служб для молоді сьогодні висказувала свою думку про те, що за бюджетні кошти неможливо організувати такі супервізії на постійній основі. Тому за рахунок коштів гранту і проєкту це дуже гарно. Гарна така можливість для фахівців соціальної роботи. Команда соціальних працівників та психологів працює в рамках проєкту «Консультативна служба в Слов'янській територіальній громаді». Реалізує його громадська організація «Сприяння» в межах програми ООН з відновлення та розбудови миру. Фінансово підтримує уряд Данії, Швейцарії та Швеції. В межах проєкту вже проведено декілька заходів. Це і тренінги, і консультування. І що є дуже необхідним і вкрай важливим, що у нас є можливість відвідувати віддалені райони міста на транспорті. І наші фахівці соціальної роботи вже відвідали декілька сімей. Всі мешканці громади, які зацікавлені в отриманні послуг як соціального характеру, так і психологічного характеру, вони можуть звертатися к нам за телефоном, який вказано нижче, і спланувати свій візит до спеціаліста для отримання цих послуг абсолютно на безкоштовній основі. У рамках проєкту вже навчали фахівців із соціальної роботи, розповідали, як консультувати та надавати допомогу сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах, в тому числі тим, що потерпають від домашнього насильства. Больше всего мне полезен был тренинг «Познай себя». Я искала где-то такую информацию, чтобы помогать нашим клиентам, с которыми мы ведем работу. Тренинг очень помог, там было много практических заданий, которые я могу проецировать на своих клиентах, чтобы они могли познать себя, свою внутренность и разобраться со своими внутренними проблемами. Проєкт триватиме протягом 3 місяців. Сім'ї у складних життєвих обставинах зможуть отримати безкоштовні консультації та психологічні послуги. Починаючи з серпня, допомогу вже отримали більше 40 прийомних батьків та опікунів.